чи є постраждалі, якась така інформація? Будинок це відселений, там ніхто не мешкав, то сподіваємося, жертв постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Єдине, що можуть перебувати в таких будинках, це люди без певного місця проживання, але сподіваємося, їх не було. А від'їжджала нещодавно швидка Від'їжджали? Ні. Автоматично, при будь-якій надзвичайній ситуації, автоматично прибуває поліція, прибуває медична допомога і залишаються до повної ліквідації пожежі. Це проста процедура. Поки що інформації про постраждалих або загиблих немає. Це підпал? Ми не можемо сказати. Інформація, попередні причини виникнення пожежі будуть встановлюватися після повної ліквідації пожежі. А 150 квадратних метрів одночасно загорілося? На момент прибуття перших підрозділів площа пожежі сягала близько 150 квадратних метрів. Наразі площа пожежі орієнтовно 400 квадратних метрів. Звичайно, одночасно це залежить від того, хто побачив і коли побачив. Тобто я кажу про те, що на момент прибуття рятувальних підрозділів. На момент прибуття інформація поступила, що горить дах будинку. Якщо пожежа розпочалася з перших поверхів, то ви бачили вогонь з відкритих вікон. Ні, я бачив повний дим з верхніх. От світло, кажу, з верхніх. Якщо з верхніх, скоріш за все, на даху. Дякую. Дякую. Михайлівна, ми можемо з вами включитись зараз, будь ласка.